Yes, sir, you're welcome. Thank you, brother. Thank you. Хочу привітати також Північну Македонію з тим, що з початком місії ОБСЄ, з початком головування місії, для нас це дуже важливо. Ми вдячні ОБСЄ за те, що послідовно підтримувала Україну, починаючи з тимчасової окупації деяких частин нашої території з 2014 року. Сьогодні, як ніколи, місія дуже важлива, підтримка місії, але найголовніше, на мою думку, нам потрібні прориви в діяльності ОБСЄ, особливо в питанні депортації дітей, жінок, громадян України, примусової депортації. Все це почалося з початку повномасштабного вторгнення, з 24 лютого. Ми хотіли б обговорити питання мандату, можливості розширення мандату. Я неодноразово піднімав це питання розширення мандату, які є можливості тиску з боку ОБСЄ на Російську Федерацію через те, щоб можна було посилювати наші позиції щодо підтримки наших полонених і особливо умови, в яких знаходяться наші люди. Це страшні умови концентраційних таборів тощо. Це для нас дуже важливі речі. Друга частина нашої розмови з точки зору підтримки Північної Македонії України. Я дякую за це. Ми дійсно вдячні вашому уряду, вдячні вашому народу за те, що з самого початку підтримували Україну, з початку повномасштабного вторгнення підтримували стійкість нашої армії, гуманітарно підтримували людей, а також давали прихисток нашим біженцям. Ще раз дякую за таку всебічну підтримку і допомогу і раді вас бачити. With all our means. Even though North Macedonia has just recently become a member of NATO. Numbers and your best regards from our Prime Minister and President. Security issues and priority of our chairperson. This is the most important security issue and priority of our chairperson. But I still think that there are instruments that can be utilized.